десь момент. Почекай, в нас такі... Ну що це? Ну трохи стадія лейнінга. Пішла в нас тут, зачепили одразу з ультимейтом, намагаються вбити інчу під Коррозів Хейзом, але шкоди не вистачає, віспи дуже гарно працюють, хоча Рубік вже поруч, тільки кінець буде? Та не буде. Та ні, вбивають зараз. Буде баш. Так, там тут загине. Одне м'ясо нормальне, добре. Він на квапі. Що тут відбувається взагалі? Так, Свіденстрон забирає даблкіл. Ідуть там що, ейс стан по ньому. Так, слухай, він зараз може станчик ще натиснути? Чи вони... А, ні, тут Primal вирішив, що їм дуже треба. Вівер 7-го, я так розумію, це сапер, тому він далі не піде з урною. Нема чого йому тут робити. 7-3 рахунок в нас. Перший по нетворцу Dragon Knight, як ми бачимо. Пап фарму в нього все гарно. Ну і Свен. Так, якщо що, він взагалі поки що все супер круто. Якщо дивитися, це прям кайф. Насправді. Ну, от по ситуації на мапі у них все ідеально. У них все просто ідеально. Ну, от Дурачіо, бачимо, у нього по нетворсу все круто. Він топ-1, армлет Саша. Ну, Сію одразу збирає статус Resistance додатковий. Це зараз популярний. Ну, це... Зараз, це, да, це просто на ДК такий діл. Це просто на кері, він завжди був популярний. Раніше ще, коли Satanic це додавав, збирали і те, і те. Одразу і Сію, і Satanic, щоб на тебе контроль прям зовсім ніякий не працював. Зараз ми бачимо, що Satanic прибрали ту можливість. Мені дуже подобається, що вони трохи знищили таку можливість з Каєю. Та... Я думав, дивитися ігри на інтернеті. Ну, це інше. Це наступне питання. Ну, коротше, те, що вони прибрали з Синджа цю штуку, і тільки Сі дає. Це трохи апає можливість героїв, які збирають Сію. Це от, ну, там, ДК, Свени можуть збирати, фантомці, а на якихось там трійках а-ля Тімбер чи хтось ти не можеш це збирати, тому що тобі це не потрібно. Зачепили, вбивають, Фуріон загине. Фуріон, значить. Насправді круто, що тримається, да? Ну, точніше не тримається, а ще й з такою якби невеличкою перевагою тільки, що були до цього моменту в 1v1, бо грають гладіатори. Досить темповий драфт. Чен, Слардар, ДК, всі величезні, ну, слуха, жирні, копа. Фуріон, Вівер, Енчантрес, Праймал, це насправді... темповий, це супер темп. Ну, ти літаєш, в тебе дуже швидкий Вівер, в тебе Фуріон, який доєднається до будь-якого лайна, і Праймал, який через півмапи бежить. В тебе, ну, швидкий драфт, дуже швидкий, ти можеш вбивати будь-кого. В тебе тільки Свен, те, що він хоче там перші 20 хвилин АФК ліс довбати, це одно. Мені подобається, як Інча, от вона просто на себе збирає стільки уваги. Да, вона останній нетворс, але тут знову три герої намагаються її вбити, вбивають. І знову фрагнуть Дурачо. Ну, так теж не можна просто ні для чого фідіть, тому що, ну, якщо б вони зараз якийсь об'єктив знищували, це одне. А якщо вона просто пішла і під два загинула, це трохи інше. Ну, є таке. Є таке. Так, що, тут Глейпнер буде з'являтися, мідовий Фуріон та... Правильно розумію. Бо початок не було видно, як він там постояв проти квапи. Цікаво було насправді, бо має бути квапі боляче. Що ента просто в обличчя закидаєш і у тебе все круто. Свіденстрон тут зустрічається з Квіном. Слухай, ну я не знаю, зараз квапа, вона ж прям суперметова з цим догончиком. Яка різниця? Це ж, ну, зрозуміло, що вона метова. Я кажу, мід стояти, як проти Фуріона. От я стояв на Пакові, наприклад, ну це ж просто кошмар. Він просто райт-кліком на тебе кидає цього інта, у якого 1400. Ти його ніяк вбити не можеш. Ти йому б'єш по 20, і він просто не помирає. Ні, ну, інт, да, я згоден. Тому цікаво було, насправді, подивитися, як він виходив з цього положення. Ну, окей, поки що не вдалося на наступній мапі. Десь побачимо за реалізацією. Не факт, почекайте. Ну, не факт теж, дійсно. Ой, там брейк далі! Ладно, встигає вийти, станчиком не влучає. Зачепили Рубіку, Рубік загине 100%. Там Вівер дозволяє його спіймати, і там Атосік вже є, якщо побачать, а ні, він відстрибує на Слардарі. Вийшов, і тут Рошпіт. Одразу Рошпіт, чому б ні, якраз ГДС натиснуло, і мом працює в Свену, тому швиденько повинні прибирати Рошана тут, а Єгіс зараз буде для Свена або для Праймала. Ну, Це по бажанню Свена. Якщо він каже, що він хоче в бійку, то може... Ну, на Свені, типу, якщо ти помер... Я згоден, я згоден. Ну, але ти можеш без ГДС зайти і трохи в себе шкоди зібрати. В тебе ХП вистачає. Так, якщо ти натиснеш ГДС, на тебе уваги не звертають просто. Ну, ти там станчик їздиш, ну, а Єгіс... А гладіатори хочуть після заходу, так все, там уже нікого немає. Витрачається форма на ДК, вони будуть намагатися тут нас догнати. Яким чином стрибає Ейс непогано. Хоча б Вівера, він без таймлепсу, його підчепили 100%. І будуть іти далі. Таке відчуття, та, забрали вони на Егіс, начебто гладіатори. Ну, бо закінчився ГДС, все позакінчувалося. Та зараз, да, трохи часу є. І в ДК зараз, ну, от ми дивимося, в нього якраз сія з'явилася, в нього такі піксіли. Його зараз вбити майже неможливо просто, цього ДК. Якщо іще якийсь Чен поруч... то прям зовсім гарно виглядає все для нього. От він йде, що на нього є який контроль, зараз подивимось, станчик, все, він закінчується. Праймал пішов, тут Фуріон прийшов з Глейпнером, дуже гарний ультимейт, але Чен хіл натиснув, повертаються, Сонік Вейв влучає Фуріона, Фуріон зараз загине, скоріш за все, так, Рубік його там потрохи вбиває, стан по трьох від Слардара, дуже гарно відіграв тут, і знімає з себе Жука, і зараз під Корозівом треба якось трохи-потрохи вбивати, ще один стан. А де там тімейти? Я бачу, що Тофо фуловий просто дивиться, як Слардара вбиває. Тут ще Інча підходить. Та Ейс просто дропнула. 1 проти 4. Вони всі просто прийняли рішення виходити. Дійсно, загинув там Квін, Вівер його добив. І далі начебто непогано, але все так сумбурно і шкоди нема. Не може стояти бити ДК. Він перший потрапив під фокус, потім натиснувся... Ну, БКБ що треба. Та, йому або треба... Сатанік якийсь. Сатанік. Ні, я думаю, Black King Bar. Ти не зможеш бити все одно. То Primal стукне головою об землю, то стан Свена, Жуки. Ну, там локус загалом... йому треба, щоб хтось його рятував. А, так селері, а стану немає. Добре, добре. Якби був стан, тут би ще й було б безкоштовне вбивство, насправді, без будь-яких витрат для Свена саме. Ну, поки що... Все виглядає круто для Ванвін, насправді. Навіть враховуючи ситуації, які відбуваються, да, що гладіатор, дивись, він уже не хотів битися. От зараз граната, його побили Глейпнір, і все, і він просто відходить. Стрибає Ейс, а бити не може ДК. І ще й провальний ульт від Квіна, то насправді влучив лише в одного Фуріона, всі інші просто, ну, не отримали шкоди. Це от, я кажу, от після того, як змінили оцей початковий хітбокс, типу, що на кінці воно прям супер багато, а от... Ну, як і повинно було бути. Та теоретично, да, але ну, можна трохи ширшим зробити, бо промазати супер просто. Супер просто. Ну, окей. Ну, і Сувашко тут було, він сам. Він просто сам був в бійці. Не вистачає шкоди, щоб когось... Він такий дивиться, каже, пацани, а взагалі допомагати будемо? Тут реально намагаюся. Тімейти будуть поруч десь? Шкоди якоїсь, там, можливо, десь хтось підкине дорогою. Фейтболт і Scream of Pain. А Вівер хоче купувати собі шарт? Навіщо? Фармити, я думаю. Ну, з веселим ти там... Там не сильно допоможе тобі. Якщо в тебе блискавок немає, чи дізолятору... Чого? Ні-ні-ні, насправді це, ну, на кері це так. А от на четвірці що? Ти пробіг пачку, дав тичку, вийшов. Відійшов на секунду, пробіг, знову дав тичку, вийшов і все, пачки нема. Тобто... Так і а Ейс, до речі, помирає. Плюс Глейпнір, блінка немає, стан використовується по ньому, ще спрути. Можуть бути спрути, виїдає одразу дерево, у нього ще й талон є, але нас доганяє тут Свен і просто під соларом зарізає Ейса. Ну, проблемки, насправді, у гладіаторів. Є трохи так, проблемки. Є трохи таке. Тофу намагається тут з Соларом, бачимо, щось вигадати. Він в шокучах поки що тусується. Ну, це мінус Т2 має бути 100%, 30 секунд до Слардара. Ніхто тут байбеки тиснути не буде. І от Dragon Knight поки що фармить. У нього буде багато. А питання в тому, чи проб'є він просто. Primal супер же. Ні, вони можуть пробити, якщо з'явиться якась кіраса додаткова. Кіраса, Слардар і ДК, там фізичної шкоди буде вистачати, щоб вбити. Але я розумію, що треба почекати ще. І ще треба їм час, щоб вони знайшли ці гроші на кірасу. Поки темп гри, він такий шалений трохи. Постійно бійка якась і часу на фріфарм немає. Але ДК все ще тримається першим по нетворцу. 14к в нього. Так, він може повбивати. От... Ну, він може замість БКБ зараз купити собі кірасу. І його Свен з Фуріоном, ну, дуже довго будуть вбивати. Якщо в тебе ще додаткова кіраса, в тебе поруч якийсь Чен. Дивись, те, що вони його будуть довго вбивати, це правда. А в нього буде шкода за рахунок мінус армора? В нього буде шкода, якщо він по Коррозів Хейзу буде вбивати, то там ну, буде... у Свена теж буде шкода. І у Праймела є контроль в БКБ, і ще й сварми. Тут, знаєш, це така, типу, історія, що він то буде завдавати, його буде важко вбити, але, ну, самі ж він теж не будуть стояти на місці. Свен буде різати. Він величезний. Вони хоча б зможуть якийсь таргет швидко вбити. Але в нього Крісталіс, ми бачимо, і наступним буде Black King Bar. Йому трохи залишилось до рецепту, він там... бігає зараз. Мені, знаєш, здається, що ДК – це ідеальний керрі для дурача. Жирний, простий, прямолобий, тофу його знаходять зараз, заходить Клауд, не влучає. Стрибок від Ейса непоганий по двох героях, там Фуріон уже в спині закриває Пшечена. Вони гарні позиції по трьох. Непогано, але продовження немає. І віжен по ньому є. Віжен по ньому є, можна Сонік Вейв натиснути, якщо треба, загинув Фуріон. Ну і от зараз ДК встиг натиснути Black King Bar, тому шкоди по ньому не вистачає. Починає з'їдати Primal Beast. Я казав, що він під мінус армором просто буде знищувати їх, так і є. І загинули всі вже майже. Даблкіл, тільки... Ей, стан! Стан! Це ще й мінус 4 буде знайти. Да, тут провальний файт. Вони йшли в смоках, намагались, в такій шикарній позиції опинилися гладіатори, і оцей Фуріон залітає в спину і просто підставляється без позиції. Да, Фуріон без Black King Bar так не може грати. Якщо в нього був би там Black King Bar, та це якийсь Сатанік, він може так зіграти, да, тому але, що в нього буде часу трохи. А зараз, ну що, ти помилку зробив, на тебе Коррозів Хейз, ескейпу немає, ти загинув, все, ти не можеш вийти з цей бік. І там станов, ну, занадто багато. Та, тут і попри те, що навіть я дивлюсь, Квін знову стрибнув, ультимейт не сказати, що був ідеальний. Знову по одному Праймелу, десь там Квіну щось поки що максимально не щастить. Повтор з цього моменту, дивіться, він прилітає, все. Він отримав тичку з Вічблейда, на ньому висить Shadow Strike, він не бігає, він не б'є, він нічого не може. От зараз буде ультимейт від Квіна, десь виходять всі, і все, ультимейт там, ну, і Клауда так-то не всю шкоду по ньому влучила. Добре, це камбек від гладіаторів, той, який очікувався від них. Ейс ще тут дійсно знайшов молодець Інчун, не розгубився в моменті. Це мінус 4, 3000 переваги, і зараз стабілізується гра, і вся перевага, яка була, ну це мідовий Фуріон. Це мідовий Фуріон, ти десь помилився разок, і все. Твоя гра, ну, по факту, не закінчена, але ну, я не знаю, що він має тут робити. Він має бути на слот плюс вище, а він з квопою там на одному місці мнеться. Так не має бути для Фуріона. Я вже не пам'ятаю, коли пройшла мета, коли Фуріон от так на слот вище. Коли за Джангл Кріпов давали гроші купу просто, да, він мог спокійно грати. Та ні, зараз знову роблять, просто прилітаєш, відкидаєш цього ента, забираєш рейнджа, даєш ультимейт, збирається Агганім. Ну можна, і фармить він нормально. Ой, слухай, зачепили. Та це не зачепили, це вже вбили. Та, 1200, це Дейдалус уже у Dragon Knight. Так, так він же даблкіл зробив в попередньому файті і вийшов живим. Звісно, в нього зараз айтеми будуть з'являтися. Його ще і БКБ. 8 секунд, який дуже довго працює, і наступним Сатанік збирає, хоча тут можна було і... А, Сатанік це прям, ну, щоб тебе не могли вбити. Тебе 3300 хп, швидко тебе не вб'ють ніяк. Ну, дивись, у нього 500 з руки у формі. Ти зараз подивись, з армлетом вімкненим у нього 500. Просто 500, якщо Вовк ще підходить, у нього 550, з Сатаніком буде 600. Як ти просто стоїть дракон, ваує по 600. Лише ти такий на саппорті мимо проходив, тоді загинув, один кріт на 1200 і десь ти нам випадково відкис в стороні. Тому так, смок натискається одразу. В смоках пішли, тут лотуси поки що... Респект збирає, зібрав лотоси. Ну, ми, я думаю, чекаємо наступного Рошана, до нього там півхвилинки залишилось. І... Ну, Фуріону, мені здається, Вікторе, треба освіжити свій геймплей і досягати нових вершин разом з топовими ароматами від Акс. Це було повідомлення від нашого партнера на правах реклами. Ну, йому треба геймплей змінювати. Так, цей зальот в спину на трьох, це тотальний мінус був, абсолютно без будь-якої. Так, тут знову смок, знову спроба. Ну, сидіти на базі, очевидно, програти. Вони розуміють, що зараз плюс шмотка на ДК, і гра закінчена, дурачо. Його бачать, у нього є Black King Bar, команда поруч. Тут можуть зараз помилитися. 3800 хп, а як його? Ну, ти його побачив, тобі треба всю команду поруч і Свена з ГДСом, якщо ви, ну, бажаєте його вбити. Селері там ковбасить всім казино цього ента. Без Свена вони його прям ніяк не вбивають. Вони зі Свеном щось таке є. Ну, скоріш за все, їм важко буде. Так, Свен пішов, станчик, гарно влучають, намагаються швиденько прибирати Чена, прибирали Чена. І там Лейпнер вже пішов, ДК намагає Свена. Свен під мінус армором каже, я хочу втікти, а не може. А ні, в цьому ПВП Свен проти ДК, тут очевидний у нас переможець є. Через Джуніор так знову без позицій. Глейпнер піка, ну що це взагалі за біл на цьому Фуріоні? Ну, виглядає для четвірки непогано. Для четвірки можливо, тут ні. До речі, іде далі за респектом, має зараз знайти, ні, там відстрибнув з проньком, ще забирає тут Вівера тим часом, але Рубік використовував байбек, це 3 в 3 і плюс Аєгіс для гладіаторів, але непоганий файт насправді демонструє тут Ванвін. Чесно кажучи, з тим, що в них є на руках, це ще непогано. Враховуючи, що вони віддали Рошана, тут могло все бути набагато гірше. Йде далі, до речі. Та тут питання, що от робити з ДК через 40 секунд, як він форму тисне, з Аєгісом заходить тобі на ХГ. Оце відкрите питання. Тому що, да, от в нього вже Агганім він вирішив, що... Я, чесно кажу, я буду... Я не бачу сенсу збирати Агганім на жодному з драконів, окрім Морозного. Бо там, ну, стає прям супер нереальне сповільнення. На червоному драконі я в цьому сенсу не бачу. Сатанік реально виглядав набагато краще. Тут дивно досить, але окей. Такий вибір було зроблено на користь Агганіма. Зараз побачимо, як це буде працювало. Можливо, саме для безперешкодного руху. Тобто от така опція ще присутня, нагадую. Але він без звуку дивно все це діло дивиться. Так. Я наче таке відчуття, що... Я тобі казав, що перший день International може не бути звука, картинки, трансляції, будь-чого. Це завжди казали, що це ж перший день. Та перший день, нормально, групи, які нічого не вирішують в цілому, та що. Та й турнір якийсь рядовий, та. Не найкращий турнір в історії дисципліни. Ну, кожен рік він. Вже він потрошку. Але все одно. Егіда є. Егіда. Піднімається, до речі, на хайграунд. От він і Агганім, реалізація. Він просто зайшов на ХГ і зараз заберете 3. Вимушені натискати глів без будь-якого супротиву. Там Квопу, здається, підчепили. Квін під ударом знаходиться в рутах. Він помер. Це непогано. Чекай, за рахунок чого він стояв в рутах? На спрутах ще немає лішу. Він був на прив'язі. Хотіли показати на талант Фуріону, я теж не зрозумів. Так немає, на 20-му рівні цей талант. Він якимось чином стояв в ліші. 20-го немає? Немає. Ну, добре. Я в моменті теж не встиг переварити, що відбулося. Ейс, побачили його, він натискає блінк-аут звідси в позиції. До речі, бачить всіх, починає, там розбиває віжен поки що, забирають Рубіка. Він, до речі, після байбеку загинув, тут може бути провал. Немає супортів, забирають Чена. ДК каже, хочу вийти, а його... БКБ немає чим збити, та, немає чим збити. 2 хвилини. Помиляються гладіатори. Ну так, я не знаю, чому там Квапа соло на біді була, коли ДК вже вирішив, що треба по топу заходити та руйнувати вежу. Я думаю, що хотів активну руну, але від цього і відіграли, власне кажучи. Дійсно, тут помиляється Квін і віддають насправді супер багато. Віддають 5000. І віддають можливість ще пофармити. Ну, вони ще втрачають час за Аєгісом, тому що там, поки Рубік повернеться, Аєгісу залишиться прям небагато, хвилина. Поки вони дійдуть, лайни запушать, на ХГ за Аєгісом вже не вийде. Не вийде, 100%. Тому треба буде або чекати наступного Рошана, або вже йти в 5, тому що, ну, занадто багато зараз в ДК, і в нього 25к нетворса, в нього на 6к більш, ніж в Свена. Це, ну... 1,5 слота гарних. Та, але далі там такий провал після ДК, там просто я. Ну так, там все погано, я згоден з тобою, що якщо ДК якось з бійки вивести, то... Далі розсипало. Там ми бачимо, що можна його навіть і не виводити. Можна просто на нього не звертати уваги там в певний момент, якщо він на когось фокус не дав. І вбивати супортів. Якщо помирає Рубік Чен, битися справа тупо немає чим. Ну там бійка була 5... В 2-3 таке... Факт. Але все одно, уявляємо знову ситуацію, де вони нападають в спину, де Фуріон не прилітає там та на ДК, а прилітає, от натискає там, я не знаю, ультимейт і залітає в спину одразу в беклайн. То там можна повбивати, і там дійсно є великі шанси. Ну, 20-й Фуріон став. А чому у нього тільки що стояло БКБ на фастбай, він поміняв на... Каже, нормально буде. Нормально буде без Black King Bar, стрибну. От вони пішли в 5 по ботому, вирішили, що Треба зараз командою пограти. А що про Крімсон на Слардарі скажеш? От тобі не здається, що тут в цій грі Крімсон абсолютно не потрібен? Ні-ні-ні, гарно, чого? В тебе, подивись, скільки тичок. В тебе Джимнейт атак Вівера, Фуріон тільки з руки тичкує, тільки з руки. В нього більше ніякої шкоди немає. В тебе Свен тільки з руки тичкує, більше ніякої шкоди немає. Він, ну, Свену просто фіолетово на Крімсон. Сварми теж його нормально так з'їдають. Типу... Коротше, айтем, який може додати можливість саппорту ще одну тичку витримати від якогось Свена, чи там декілька тичок від Вівера. А в тебе такі саппорти, як Рубік, там, мабуть, йому цієї секунди і вистачить, щоб там шикучі якісь вкрасти, вийти з бійки і повернутися потім. Коротше, виглядає непогано. Ну, добре, добре. Тому що всі б'ють тільки з руки. Якщо подивитись, ну, в тебе касти є нормальні, тільки у Primal Beast. Все, все, всі ти інші... ти продав мені. Береш? Погоджуюсь, так, я все погоджуюсь, Непоганий лот, продано. Так, ну що, чекаємо, поки що гра зупинилася, менше 1000 переваги за гладіатором. 17-15 рахунок, приблизно як пиво, яке відбувається на мапі. Львівський 17-15. Такий чисто сигнатурний рахунок. Він взагалі щось... Білд. Покажіть, ну, покажіть, будь ласка. Хотів сказати Queen of Pain нам, але потім зрозумів свою помилку. Та, поки що, чесно кажучи, от давай так, давай брати глибокий лейт. Ну, об'єктивно ж зліва сильніше. І Вівер має потенціал. Так, да, ну, 100% зліва. Ну, тому що в тебе там в глибокому лейті, в тебе Рубік і Чен, вони трохи, ну... випадають. Угу. Ти бачиш, для Рубіка не найкраща гра. Тут нема чого красти взагалі, окрім, наприклад, Пульверайз, та, це такий... Ну... Мої Рубіки, вони зазвичай, їм завжди є, що вкрасти, вони крадуть в мене ММР. В них, ну, одна ціль є на мапу, вони кажуть, мені тут потрібно тільки твої 25, більше нічого. І я їх вже, коли пікнув Рубіка, вкрав, тому більше нічого мені не треба з цієї мапи. Ну, це факт, це факт. Я теж з такими знайомий, та... Ті, хто приходять просто чисто покрасти мій ММР. Це нормальні люди. Так, що до речі, ТПА, 25 рівень. Цікаво, що взяв. Взяв, скоріш за все, стан, якщо я не помиляюсь, правий це стан по області, так? Скоріш за все. Так. А, ні. Це... А що? Я не знаю. Ну, плюс 12 хп регену і армору, коли у тебе Сатанік, БКБ... Ну, реально не вистачає. Добре, напад на Primal Beast в міді стан, пішов Клауд, натискає БКБ, Квін влучає ультимейтом, під кінець треба одну тичку дати, одна, друга летить, рятують поки що Праймала, він досі живий, Інча виходить, Клауд натискає ТПА, от нічим не зіб'ють. Так Інча, мабуть, зараз ще вийде. Вона зараз просто спиною розвернеться, спроньк, до побачення, ДК, Агганім, чіт, у нього безперешкодний рух, стан, ще один, тичка. Все ж вбивають, так, ну вийшло так, що треба було віддати Інчу за те, що ви рятуєте Primal Beast, але зараз прийдеться тиснути фортифікейшн, тому що, ну, дуже швиденько ДК зараз прибирає вежу. А байбеку немає, так це мінус сторона, там Чен з Владміром, треба підійти, щоб працював цей Владмір. Уже треба підходити, стан полетів по Фуріону, просто бити бараки, просто дійсно забирати бараки. Як же ДК навалює під Соларом? Та ні, це... Подивись, у нього 700 з руки. Коли прийшов Чен, у нього стало 700. Я зараз бачу героя, який може сам закінчувати ігри. Що йому команди не треба, стрибнули, зачепили Квапу, намагаються вбити. От он Квін, будь ласка, натиснув ультимейт, все ще живий, зможуть його рятувати, а він все ще живий, тільки зараз його будуть вбивати, але за це вже загинув Свен, в якого немає байбеку, а якщо і був би байбек, в нього не було б ГДСу, і це б йому ніяк не допомогло. Знайшли, станчик буде? Ні, не встигає тут трохи Слардар, але я не бачу, чим вони зараз будуть відбиватись від того, що к ним... піде на хайграунд, тому що зараз ДК він може і без форми. А в нього вона, по-перше, зараз буде. Через 5 секунд. Але ми бачимо, що він Свену розбив обличчя і просто без форми. Тобто вже і цього не потрібно. Свен без баю, та навіть дійсно ти правий, якщо і був би байбек, то без ГДСу він не становить загрози. Тофу там на шукучах поки що бігає, встановлюється Віжн, Клауд, боляче йому. Ейса, до речі, б'ють головою об землю непогано, Ейса забирають. Залишається тут 1 проти 4, Dragon Knight, Клауд, по ньому кріт, вилітає, він не доходить до фонтану, помирає Primal Beast, у нього є байбек, тут... А там 1500, 1500, 1600. Розрахуйте, будь ласка, Вівера. Бідний, я тільки побачив. Тарган в нас від мене. Все. Да, Таргану дісталося просто. Зайшов за телекінез, просто зник. Так, там супер боляче зараз буде стан по Фуріону. Його поки що сейвять. Раз, два, один кріт, будь ласка. А от Фуріону не супер боляче, до речі. Ну, йому не боляче, але він і сам нічого не робить. Так, да, він дивиться на цього ДК і такий, ну я от спробую зараз якусь шкоду завдати. Там мегакріпи вже зараз будуть. Так, мегакріпи. Ну, зробили, можна вийти, спрути на дракона не дуже гарно працюють. А от і Аганім все-таки, щоб зі спрутів вилітати. І ліж Монкуші залітає вперед ДК на розвороті, починає розвалювати. Його непоганий гарпун, Чен уже помирає, рути, по Квіну працюють, треба Квопу добити. Кріт, щось, що ти на свині? Він розгубився і буде зараз помирати, і Квопа ще лайфстілиться. Там вони не можуть нічого зробити з ДК, він просто бежить. Він просто бежить, да, спрути його зараз зупинили, але в нього 5К ХП, якщо що. От, знайшов Фуріона, вбиває його, і інша така... Напишіть ГГ. Да, я теж думаю, що треба друкувати ГГ і йти на наступну мапу. Ну, тут нема вже що ловити. Я просто, ти бачив, він не зрозумів, кого бити. Квопу, насправді, хоча б Квопу могли б вбити. Але, ну, навіть того не вдалося. І, дійсно, тут забирають. Бебека і цей Енчантрес буде спроба останній... Та групи нічого не вирішують. Ігри нічого не вирішують. За що ви бебекаєтесь? Гроші за це не дають. Грамоти теж. Грамоти не буде ніякої. Нічого не буде. Ну, просто ти будеш грати проти іншого якогось суперника, проти якого ти ще не знаєш. Тому що там будь-яка команда може також відіграти, ну не треба нам перемагати, ми там підемо і... Ну, типу, ти ж 100% не будеш показувати те, що ти тренував. 100%. Ти, типу, ну, просто понабираєш, знаєш, якихось героїв з пабліку. Ні, ти можеш зараз показати якогось ДК, щоб, ну, бан виграти, щоб його відправили в бан, якщо в тебе є там інший герой, на якому ти зможеш також гарно відіграти, ти можеш просто спробувати зробити таке, що ворог буде постійно намагатися прибанити героя, на якому ти не збирався грати основну стадію. ГГ, до речі... Вітаємо, друзі! Повертаємося на наступну мапу. Один перемога проти Гладіаторс. На другу. Best of 2 у нас. Best of 2. Все ще групи, все ще міжнародний. І нічого не вирішує. Нічого. І як сказав Артур, це мій зоряний час. Я от, ну, я пробую, ну, спробую зараз згадати, це як повинно пройти життя, щоб це був твій зоряний час. Наскільки все погано має бути в житті. Найкраще, що сталося зі мною за останні роки. Це він, це після нього, я вже йду на спад, а куди падати? Де воно там? Куди? Уже нижче не можна. Друзі, гумор і ще раз гумор. Єдине, що рятує нас в цій ситуації, там уже розпочалася друга мапа, давайте до неї переходити, власне кажучи, бо на першій нам навіть не вдалося побачити лінії. Ми, типу, матчапи знали лише на словах і на своїх якихось базових знаннях. А тут ФБ, мабуть, ні, зараз не побачимо. Ні, ну якщо ми побачимо Ферстблад, це я вважаю вже, знаєш, такою мінімальною перемогою. Це вже не то. Ми ФБ не бачили, коли в нас Dota 2 TV було. Та ось, дивись, Ферстблад, там буде ще тичка. ФБ для Алхіміка. А це соковито було. А це, мабуть, і даблкіл? Це даблкіл. А він 60 спрей, так. Та ні, ну диви, на ДК АФК став. Це вже перемогли? Ну, скоріше за все. Там зараз дотачу. А нормально, що у нього на четвертій фейзи солрінги апнутий стік? Це, мабуть, недовго буде. Ми почали з 3-ї хвилини, тому що вона, мабуть, до 13-ї не дійде. Ми до 13-ї почекали, але, мабуть, її не буде. А Респект знову грає на інші, я бачу. А нормально, що Primal приходить на 4-й хвилині в топ, забирає вбивство? Ну, в них якась така... Що я хочу казати? Ну, все, що хочеш, все, що на думці. Все, що хочеш. Реально, все, що хочеш, можеш казати. Ніхто не почує. Мабуть, в нас доти немає в звуку, а в зрителі, мабуть, нас немає. Коротше, про те, що... А чому ти повинен грати дуже гарно в доту зараз, коли твоя гра нічого не вирішує, наступні твої 3 дня ти можеш грати будь-як? Це добре питання. І чому ти повинен там гангати на 10-й, а не на 3-й? Ну, захотілося тобі побігати на Primal Beast, ти пішов, бігаєш, когось вбиваєш, або не вбиваєш. Ну і що? Що зміниться? Ти менше грошей заробляєш? Ні. Стільки ж грошей. Їх там і так небагато залишилось, але все одно. Є таке. Я теж не розумію. І от, знаєш, основне питання. Ніхто цього не розуміє. запитання, чому цей формат взагалі існує? Чому ніхто не вилітає? Ну, я розумію, чому він існував колись, коли тобі треба було на будь-якому турнірі. Турнірів було небагато, от, наприклад, був і тобі треба було онлайн утримувати. Так, з тебе був Starladder, і ти, в тебе там, ну, 16 команд, кожна грає з кожної, в тебе там, ну, от, на 2 місяці, в тебе турнір, в тебе сітка онлайну, вона є, вона існує, вона гарно працює. Але, хоча на Starladder кожен матч щось вирішував, тому що ти заробляв очки, за які ти можеш поїхати або не поїхати на лан. Зачепило тут, станчик вже, алхімік тут, каже мені, будь ласка, кілінг спрі на 6-й хвилині. Так вони зараз ще і респекта вб'ють, і якщо що, він теж повинен загинути. Джакіро, шкоди вистачає тут, щоб його вбити. І я про те, що, а зараз в тебе, ну, в тебе подія року. Ну, в тебе кожен матч повинен важити, ну, так, дуже багато. Ну, в тебе приїхали, так, ну, топ-колективи світу. Вони приїхали, щоб змагатися за, ну, не можу казати зараз за найбільший призовий фонд, тому що це не так, але вони приїхали змагатися за те, щоб підняти Аегіс. І да, кожна гра, кожен мув, кожен фраг щось повинен вартувати. А в нас зараз, ну, 3 дня можна просто грати в доту. Ну, от як пап, просто граєш і нічого не зміниться. Ну, програв ти всі ігри за 3 дня. От жодної карти не зробив, жодного фрагу не зробив. Ти казав, що ти можеш навіть не приходити на ці ігри, нічого теж не зміниться. Так, і нічого не зміниться. Ти все також граєш International, все також можеш грати за 1-е місце. Так, ну, в нас вб'ють тут Тофу, все ж на снайпері, загинув він, але тут відкрите питання, що робити з алхіміком, якщо його не стримують зараз, у нього буде шалений темп, він просто буде з якимось там Радіансом, піде, а може і без Радіанса просто зібрати. Раніше в нас були такі алхіміки. Я думаю, що буде Радік, тут темп занадто швидкий, та Солрінг фейзи, Лотус, бачимо, апнутий стік, уже 1800 на руках, тут дурач'я, взагалі від'їхав від крісла. Ну, поки що гладіатори круто, круто. 4-2, за рахунок цього вбивства трошки стабілізується ситуація. Тут стаки ще, він зараз зі спреєм зафармить, візьме 6-й Солрінг, ультимейт, клас. Ну, я не знаю, тут просто поки що все виглядає супер ідеально для алхіміка. Фарм, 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 6-й рівень на підході. Там кріпи підтягуються, і це алхімік в Енігму з Рейдіансом буде плюс 1000 ГПМ. Так ні, я кажу, що... А знаходить тут... Праймал, приходить, а тут ультимейт. А окей, он 6-го рівня прийшов Праймал, і що він буде робити з цим алхіміком? Якби він на секунду раніше, там 6-го не було. От якраз взяв на цих стаках тут алхімік, цей 6-й клятий, не вдається Праймалу зробити результативний вихід. Але тут, з іншої сторони, ВР-ка щось на топ прийшла, дала павершот в маленький кемп і пішла. Таке, знаєш. Імпакт зробив. Імпакт зробив. Ти поняти, ну натисни хоч якісь кнопки, ну натисни. Все, є, все, на КД, більше нічого тиснути не треба. Так, ну а що, зачепило в нас Разора? Ще одна шрапнель, але... А, він... Ай, ну, повертається. ВР-ка, до речі, а тут Блекхол пішов, там по ВР-ці непогано, тут затоптали Ейса. Така нормальна серія моментів. Він, у нього ще руна захисту присутня. Тут ще і Свіденстронг підходить Ейс пас. Ідеальний Марсі настрибує на ВР-ку, підкидають її. Пульверайз працює. Поки що руна захисту нівелює всю шкоду. Він живий, але ні, вистачає шкоди, він помирає. Марсі так побігав дурачо, він тебе натиснув, прийшов, побігав поруч, ультимейта немає, в бійку зайти не може, такий подивився, стандав і пішов. Каже, я зробив. Краще 5 кріпов вбив на лайні. Він за талісманом на магазин прилетів. Все, я поясню. Я теж не розумію, коли алхімік прилетає до Рейдіанса. Краще просто там 3 кріпов вбив, це грошей більше, ніж... Так, ще один стан буде зараз, але я не впевнений... А, ну це отак нормально. По 10 спрей, да, ще фраг зробив. І стак встиг чи ні? Ні, не зробили стак. Тому додаткового фарму тут не буде. Але слухай, по нетворцям, якщо подивитись, ми зайшли, коли в нього був даблкіл, і потім одразу ще одно вбивство, в нього нетворс більше, ніж в Разора на 1300. Це небагато. Якщо що, для алхіміка, який почав на 3-й хвилині з даблкіла, і в нього там, ну, прям занадто все гарно було на лайні. Це факт, да, що Разор поки що тримається. Я з тобою згоден. Причому не тримається навіть, а от просто грає, і відрив не суперовий. Але ми розуміємо, що з Рейдіансом ця картина поміняє. Це, звісно, так. Це він просто, ну, Разору буде дуже важко цей темп тримати далі. Тому що від нього будуть чекати, що він піде грати. Квін натискає ультимейт, у нього, до речі, вихор на таланті, тут і Праймал, але з пасом поки ще рятує Селері, там пішла макропіра, непогано, Квін забирає уже Енчантрес, Ейс іде далі, Свіденстронга також не відпустять, чи вдасться когось ще зачепити навряд, але і 2 вбивств вистачає, і будуть вежу тут, мабуть, забирати. Поки там Алхімік весь цей час знову фармить, бачимо. Ну, щось темпи зупинились, темпи руна подвійної шкоди. Хотів тут Праймал у це вікно потрапити, поки два герої розійшлися, але ні. Не вдається йому. Це і вежа падає потрошку в боті. Не вдасться, мабуть, забрати, та? Щось замало шкоди якось. Якщо хоча б один герой прийде... Ну, з Джакіро, мабуть, і вдасться. Та ні, почала, у нього ж Кріофрост. У нього ж Liquid Frost, так, він же ж... Там, вибачте, так, так. Якщо б Liquid Fire, я б ще повірив, але з Liquid Frost'ом ні, це просто неможливо. І багатьом героям повимикали от можливість саме забирати вежі. У Лішрака оця гра. Зараз я вже казав, що закінчувати гру – це прямо окрема дота. Ну, дуже важко закінчувати ігри. Ну, у мене нормально, у мене так. Я виграю по 70 і ми не можемо закінчити гру, а програю по 10. Ну, от, у мене пацани просто кажуть, хвилин... АФК, АМ АФК. Да, да, 20 хвилин в мене це звичайний програш, просто рейтинг. У мене теж, так. Я... Ніхто не чинить супротив, всі просто помирають. Так. Ну, що ВРК намагається? Ну, блискавки, потім Глейпнер буде, звісно, це... Та, тут іншого білда поки не вигадано. Ну, він сильний, плюс вихор сильний. Це круто працює, це класна грань. Одноразово ми бачили її реалізацію в лейті. Кількість шкоди, яку може запропонувати Віндрейнджер, це просто жесть. Це просто жесть. Добре. На топі там на варді палиться вся двіжуха, підходять в мід за ідолонами, будуть пушити потроху. Ну, тут намагається якось Квін... Хоча йому важко в соло, звісно. Але вдається. Ну, да, вони відійшли, вирішили, що за ідолонами зараз не зможуть. А от зараз стрибок буде, зачепити не вийшло. Тут поруч Жакіру було, Праймал проїхався. Ну, стрибок такий, знаєш, я б на Олімпійських іграх, це таке передостаннє місце. Абсолютно погано, що техніка, що виконання. Primal Beast підв'язали його непогано, Мокропіра працює, Квін ультимейт. Кількість шкоди неймовірна видається, уже мінус Марсі також. І ще й можна піти далі. Можна йти далі, Ейс же натякає. Мені подобалось, як загинув Праймал. Він просто з дистанції, і ніхто до нього навіть не підійшов. Його просто там шрапнель, спрей, макропіра, пауершот якийсь, все. Зник, нічого не натиснув, навіть не побачив жодного героя біля нього. А от дивись, а от тепер різниця між Алхіміком і Разором. А вже так, так. А я кажу, ти на Разорі, або ти йдеш в бійку, або ти залишаєшся фарміть, і при тому, ну, при будь-якому, щоб ти не обрав, ти все одно програєш Алхіміку по фарму, тому що він, ну, просто на кріпах більше фармить. Тому з часом, так, ти втрачаєш... Ну, не називаю вже їх кріпами. Це гравці просто не супер, та вони вибрали. Ну, слухай, як... Бо кріпи... Скільки, почекай, скільки Primal Beast натиснув скілов в останньому файті? 0. 0. Ну, все, я кріп. Кріп стільки ж зробив. Хотів тут Квін вкрасти повершотом, але кляті кріпи не розвернулися вчасно, і Єйс забирає всі лаври собі. Ой, Radiance вже і Яша готовий, і Manta Style вже. Ну, тут небагато часу треба Алхіміку. Ну, не за горами, так, скоро вже буде. Ну, якщо його не чіпають, ну, це звичайний Алхімік. Я навіть, чесно кажучи, не знаю, чим можна тут щось почіпати. Тут просто отакі, знаєш... Ну, так, я згоден, що тут якось тільки рятує Блекхол в п'ятьох якийсь, якщо натиснуть Блекхол в п'ятьох, відбувають, але тут і стаки постійно робляться, і він знову фармить. Зарвався тут нормально. З кріпчиками стоїть вейсет спреї. Все дуже гарно. Наскільки от потужна та шмоточка, оце нейтралка, яка поле робить на хіл? Вона сама дає 4, 150 хп, і ще, ну, поле це. Це просто, якщо ти граєш на якомусь тімбері, там, ну, тобі там... На багатьох героях. Да, ти просто натиснув, пішов, стаки зафармив, поки пусти... Ой, прям настільки гарно вона виглядає. Згоден, згоден. Я теж люблю цю шмотку, полюбляю, я речу її сильно. Само по собі 150 хп. Особливо, коли тебе б'ють на лінії, тобі треба в ліс. І ти такий, так, треба якась морбітка, щось, дропається ця шмотка, і ти такий, все, джекпот, я камбекаю в гру. Дійсно, вона полегшує гру набагато. Primal з блейдмейлом, Ace, тут на нього нападають, у нього також є блейдмейл, Разор підсмоктався непогано, але Ace, скоріше за все, просто продають, ні, чекайте, мункуші, супер боляче йому в блейдмейл залітають, імейт від блейдмейл, тут ще верка поруч, але він не хоче заходити, тому що там... Ace живий, все ще живий, загине зараз, Квін. Поки що вийшов, Джакіро поруч, фуловий, Макропіра також є. І біжуть, хочуть зачепити там Квіна, а вони не бояться, що зараз знову буде якась шрапнелька, і вони просто вб'ють тут всіх. Шейкл поганий, пауершот в рейндропи, тому, скоріш за все, тут віддають Джакіра. Коротше, Неверці, він щось занадто сейвово грає. Я розумію, що ти не хочеш блекхол в обличчя, але ну просто бігати поруч, або вже вийди, і щоб Джакіро не залишався і також вийшов. Ну, та, або вже залишайся і намагайтесь там під макропіру та фокус-фаєр когось вбити. Не доїхав. Тому що виглядає так, що ми вроді в бійку, а вроді і ні. І Джакіро таке, а я тут зараз щось натисну. В нього ж Віндрану немає, він вийти не може. Так, вийшов Алхімік, в нього зараз буде вже Манта Стайл, хоче... На ботом ще трохи кріпов почіпати, але там вже 6К перевага. Ой, важко тут, я не знаю. Разор ми бачили, він просто в Blade Mail кунки вбивається. Там в кунки 200 хп, якщо що, це ще Агганіма немає. Так, кунка дійсно величезний. Поки що бачимо, що і самого кунку пробити, як в файті 5 на 5. Поки що ми бачимо, знаєш, такі мінімальні взаємодії між оцями. О, до речі, живе Enchantress, Endrop. Поки так, поки живе. А мабуть і буде жити. Скоріше за все вийде, да, скоріше за все вийде, а тут вже підходять, топо. Ідуть непогано, Разор вже підсмоктався в снайпера, снайпера треба швидко забирати, по саппортам треба працювати. Тофу досі живий, блекхол від Клауда, начебто непоганий. Кунка, чи вдасться його добити, мінус селері уже. Ейс теж має помирати, Марсі поки що відходить, але заходить Квін, приходить Дурачйо і розмінюють Енігму. Не так то і ідеально Дурачйо його хоче. Тут ультимейт натиснув Дурачйо, можна виходити. Да, Шейкл непоганий, вирішили Праймала приговорити тут. Намагаються його відхилити, але щось збігти не вийшло. Станчик ще один пішов, Радіанс працює, Свіденстронка, мабуть, не треба було під Радіанс стрибати. Зараз є можливість загинути зараз просто від Радіанса, і Сідспрей стрибнув за Т2, це рятує його, але от з іншою важко, ми вже бачили, якщо там хіли стакуються, як його вбивати? Ну, це спочатку гри. Спочатку гри важко він іде, потім демедж зростає, і вже цей хіл, звісно, не рятує. Там, знаєш, цей великий, є такий момент, оце я його називаю переломний, коли бігає час, здавалося б, не помирає взагалі герой, щось хілиться, все круто, а потім раз її взагалі немає в грі. От просто її за секунду хлопає. Так і є, там потім зростає шкода, просто там в когось ультимейти, і що ще, і вони просто вбивають її. І зараз вона може багато спейсу зробити, там побігати час, дарувати тіммейтам, але... Це все недовго працює. А з таким алхіміком це прям зовсім недовго. Стрибок пішов, а там вже шарт є, тому... А ну і Прамел поруч. Ну, мають снайпера хоча б забирати. Кунка ще, вони можуть на крест чіпляти Праймала. Кораблік. Блейдмейл, так. Вбивають. Такий собі розмін на снайпера, в якого там 4200 нетворцу віддавати Праймала. Так, це дійсно... Вже Блінк готовий в Алхіміка. Ну навіть попри те, що перевага була 7000, от навіть до цього файт, там 6 було в міді. Непогано побились він так-то. Враховуючи, що вони в становищі... довго не було, він прийшов... Це правда, але все одно, ну вони ж знайшли такий момент для файту. Знайшли, так, але все важче буде з кожною хвилиною таке робити, тому що, ну, вже Алхімік з Дайгером, він хоче грати з командою. Зараз може там або собі Кірасу якусь, або... Скаді зібрати, щоб вбивати там... Але у мене все одно є запитання, от з хайраундом що робити? А що, в тебе снайпера не постріляє? Я розумію, що це саппорт, але... З одними буцами не постріляє. Ну, потрохи буде стояти з Acid Spray'м там якимось... Ну, тут дивись, тут Мжолнір Фалькон, тобто Разор, ну, якщо закрити очі на Алхіміка, ми розуміємо, що він супер багатий, то Разор супер тримається на нього. До речі, стрибок, його треба рятувати, його починає нарізати Алхімік. Ти знаєш, не дуже тримається він. Якщо подивитися, як в нього стрибає Алхімік, він його вбиває майже соло. Цього в моменті я не очікував, та неприємно, боляче. І це перший нетворс був, якщо що. А там далі йде Енігма, а Енігма ми її не можемо рахувати, типу, 7800 нетворса, що вона прям дуже багато зробить. Від неї треба тільки блекхол, там, в двох, в трьох, якось. Та, точно, що якось. Як це зробити, поки у тебе є і, ну, до БКБ, тут супер багато чим збивати. І снайпера ультимейт, і торрент, корабель може заїхати, айспас, все той самий. Тобто багато опцій. Ейс, бачимо, вже майже з'явився Агганім, тут телепортується на топ Алхімік. 7-0 у нього, 7-0. Як же у нього все круто. Це жесть. Тому дійсно. Друзі, QR-код на ваших екранах – це збір на реби. Нагадуємо, що ми збираємо кошти для військових з Азову на новітні реб-системи. Ми підготували безліч подарунків, щоб мотивувати ваші донати. Серед них є модель МТЛБ, брелки з металу, від танка або уламків, збитого гелікоптера та багато чого іншого. Не втрачайте часу, знаходьте банку під плеєром і допомагайте нашим захисникам. Скануйте QR-код, як зручно. Тим паче після останніх новин днями, так, що після Полтави, Львів, Кривий Ріг, та, треба допомагати завжди військовим. При них нас ніхто не рятує, як то кажуть. Факт. До речі, стрибай один просто в трьох. Ой, спад! Гарний Долбрес. Тут знову загинув Разор. Oh, you're from London? Yeah. Dolbred. But I'm not invited to the international. To the analyst panel. Так! I can speak very well. Yeah. Just invite me. Yeah, me too. Yeah, me too. Це та. Я бачу вину. З англійської славної сім'ї відчувається цей аристократичний присмак. І даш чай зараз п'ю, якщо треба. Ну, якщо і цього не вистачає, я вже не знаю, що треба робити. Тоді вже точно. Так, 11 тисяч переваги, 19-9 рахунок. Друзі, важко тут щось тут чи хайпанути, чи... Та який хайп повинен бути? Ну... Ми розуміємо, що це інтернешнл, ви, мабуть, чекаєте цього хайпу, настрою і так далі. Він, мабуть, і почнеться, коли почнуться ігри, які щось, ну, вартують. Тому що зараз ми дивимося гру, ну, переможе тут Gladiators, або один перемога переможе. А що змінюється-то? Одній перемозі потрібна одна перемога хоча б в груповому етапі, ну бо інакше просто буде тупо неправильно. Ну, Разор, ну ти фармив все життя для чого? Для чого? Для щоб того, загинути 3-4 рази і закінчувати гру спокійно. Так все, ну... Друкуйте ГГ, на самом ділі. Ну все, вам не треба, мабуть, вже це грати. А вони, стрибаючи в Енігму, зачепили її, і вона також загине зараз. Мінус 3. Підйом на хайграунд поки що неможливий, тому що там все ще стоять Т2, і треба спочатку зруйнувати вежі. А Алхімік майже 20-го вже збирає кірасу. Це трохи допоможе, як ти питав, чим заходити на хайграунд. Я думаю, не трохи. Це от якраз це не просто це вирішить проблему просто одразу. Тут уже на кірасу треба. Я згоден. Вона допомагає. Він збирає кірасу, або як кажуть, чистокровні Assault Cuirass. Assault Cuirass. Я збираю Assault Cuirass і п'ю Blue Curaçao. Чому в тебе інвайта немає? Я не знаю. Зараз я сьогодні ще раз зайду після, ну, інта, почекаю, мабуть, там є всі ж ти, я, мабуть, не побачив тут своє ім'я, десь там маленьким шрифтом написано Don't invite. Оцього не можна. Знаходять тут Марсі і будуть забирати. Вона там, ну, будь-якими способами намагалася дофармити своє БКБ. Невідомо, чи це заімпактить, але, ну, зібрати треба. Це, ну, допоможе. А що ще на Марсі робити? Ой, Black Hole. І тут зараз буде Static Link. І шкода пішла. Black King Bar натиснули. Ой, як боляче Енігми. Настільки вже різниця по нетворсам грі в цілому, тому що відбувається. Квін, до речі, підставляється. Він загинув. Я хотів сказати, має бути, до речі, його момент. А тут Квін момент трапляється. Він бере на себе. Просто от настільки перефарм у нього уже і БКБ, що він може собі таке дозволити. В будь-якій іншій грі, я тобі кажу, це був би, до речі, момент, і просто він би віддав камбек. Ну, так, занадто багато в нього. Ну, не опонетворцем Х2 вже відразу. Х2, там два Разора майже в цьому Алхіміки, тому важко там щось зробити. І The Black Hole його не вбивають, повертається. Так що тут чекаємо просто good game. Але є і позитив. Вони ресаються по 20 секунд, типу хайграунд, так просто не знімаєш. Це... Дивись, глів. Там, один, ну... перемога дає собі бонус, коли швидкий респаун. Бистро повертаєшся, можеш ще раз загинути. Та нормально, це нормально. Так, ну що, вежа на міді падає. Вежа на міді падає. Розвалює Алхімік під Соларом. Просто кошмар. 20-й рівень є. Є талант на бейс атак тайм редакшн, скоріше за все. Я ж думаю, він не брав демедж. Тут Енігма стрибає з Міднайт пульсом. Ой, пішов! Блеккабар, нормально пульверайз. А прикола нема. А п'ють. Треба рятувати його якось. І спад пішов, корабель, баф, все, кінець. Вони його не вб'ють, на жаль, під цим. А там Разора ще на Х-марку підчепили. Знайшли, він загине. Ще й Blade Mail, клятий, ультимейт працює. А на розвороті намагається вбити Дурачьоні. Не вистачає, Черед Джуніор забігає, розтопати, забити. А там БКБ натиснули. Все. Айспад. Спроба непогана, але, на жаль, розсипається. Там ну можна що, 25 хвилин, дуже гарний таймер. Пограли прям в доту 25, як я в пабі. Ну, групи тут казали ми неодноразово, що ще раз таки нічого не можна і за 25 грати, нічого не змінюється. Ой, та падають бараки в міді. Таке, побігали гладіатори. Сказати, що вони щось показали, нічого. Просто дефолтна гра від гладіаторів. Єдине, що відмічу, що, чесно кажучи, як ото Квін трохи, та, що на квапі, що тут на верці. Ну, не такі. Звикли ми бачити перформанс від Квіна. Чесно, давай скажемо. Типу, він зазвичай від нього будується гра. Мабуть, відчувають, що можна так грати, як... Так, поки що не бачимо ми от ультимативної форми, бо для мене гладіатори завжди були це два саппорти плюс Квін, нереальний Ейс, ну і десь там на фоні бігає оцей керрі-гравець. А зараз просто в цілому картина. Дві гри, насправді, варто відзначити від Дурач'я, непогані. Але, ну, очевидно, що Дурач'йо проти Дурач'я зі свого регіону, от у вигляді команди представлений OneWin, має просто сяяти. Так, тут Чера Джуніор переграє Дурачамбуса. Ну, бараки падають другі на боті. Це мінус дві сторони вже взагалі не планують дефати. Така, то просто ГГ дійсно. Ну і поїхали дивитися далі вже. Та я не знаю, що, ну, мабуть, в них якісь обов'язки є грати до кінця, але тут кінець. Ну, ви ж не можете нічого зробити. Тут ви побачили, що якщо Black Hole в Алхіміка, ви все одно його не вбиваєте. Це було ще 3-4 хвилини тому. Знову знайшли Разора. Да, його просто вбивають за шейкл, намагається відпушити там кріпов по топу, щоб рятувати лайн. Але це все просто, ну... Знаєш, от у нас, типу, таку, от зараз би можна було б, типу, Hello, Darkness, Mild... Так воно так і є, скоріше за все, там на Енігмі ти... Звуку доти немає. Так, кстати, я вже забув, я вже звик, що його немає. Просто от звуку немає, типу, гра, ну, така, об'єктивно, перше ще хоча б щось було. Тут, ну, от з самого початку, як почали бити... Так, в цілому, нічого ми і не побачили. Як ми побачили даблкіл від Alchemic, так... Так, все, так гра і закінчилась в цілому. І так вона потрошку добігає свого логічного кінця і завершення. Ну, окей, нічого страшного. Така у нас супер антихайпова поки що історія. Але це нормально, Віктор. Хтось має на себе прийняти цей удар. Щоб наші колеги там посяяли на інших матчах і каналах, ми маємо... А якщо там також само? Ну, тоді, звичайно, що... Для чого це удари, блять, і мені? За що це все? Тоді питання вже до організації турніру і чому ця стадія нічого не вирішує. Пішов на Алхіміки. А зараз буде Black Hole по 5. Та ну важко там зробити Black Hole. Я от дивлюсь, як вони стоять. Він іде. Стрибає Марсі, зараз виграє час. Праймал показує всіх, ось бачимо Віндрейнджер. Де Енігма? Там уже Марсі дуже погано. Квін в БКБ, поки що б'ють його головою землю. Клауд позиція. І от зараз Black Hole. А він не може, його Квін знайшов. Black Hole в одну ВР-ку. Поки що абсолютно похилий, снайпер збиває цей. Ну, це не в 5. Все. Та, це не в 5, і це навіть не в 2. Це просто в одну ВР-ку, яка ще й при цьому натисла вже ультимейт. Разор, до речі, непогано розвалює. Мінус селері. Розвалюється. Розвалюється, та, мінус прайм. Непогано розвалюється, Разор. Все, мінус прайм. Good game, well played. Друзі, так, закінчується друга мапа, перемога Gladiators. Ой, коротше. Gladiators. Так,